В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. В АТО за минулу добу маємо одного пораненого бійця на Приазов'ї. Загалом ворог гатив 4 рази, переважно в день. Де саме літали міни і снаряди, розкаже наш кореспондент на передовій Анастасія Феченко. Вона зараз на прямому зв'язку. Настя, привіт. То де нині найактивніші терористи? Вітаю, Інно. Ми щойно повернулися з передмістя Горлівки. Із тимчасово окупованого міста вчора кремлівські найманці активно обстрілювали наші позиції. Армійці кажуть, це була потужна атака. За 2-3 години, а саме стільки вона тривала, бойовики випустили по наших позиціях зо 20 мін. А також відкривали вогонь із гранатометів і кулеметів. Вчора по нас противник вів активний вогонь з 82-мм мінометів. Я вже прийняв рішення відкрити вогонь з ДШК, запасних позицій. Наші дешекісти, ми сказати, надали максимальне враження їхньому коригувальнику. Можемо спостерігати багато тереконів. Він розташовує свої позиції на склонах за тереконами, ну, в сліпих зонах, да, де ми не спостерігаємо його. І відтуда, звідти веде вогонь. Найбільше обстрілів було вчора на Донецькому напрямку. Поблизу Широкиного окупанти застосовували міномети калібру 120 мм, заборонені мінськими домовленостями. У бік наших опорних пунктів прилетіло 12 мін. Із мінометів калібру 82 мм та гранатометів противник відкривав вогонь по наших позиціях біля Водяного та Пісків. Також окупанти нарощують збройну міць і кількість особового складу. Заради того, аби набрати в лави незаконних бандформувань більше найманців, навіть проводять навчання. Під проводом навчань окупаційне командування має намір провести доукомплектування частини з'єднань окупаційних військ. З цією метою представники так званих військових комісаріатів активізували діяльність щодо вручення повісток. Наразі це вся інформація, більше про ситуацію на передовій, у передмісті Горлівки, а також про те, як українські військові опікуються дітьми із прифронтових міст, я розповім уже у сюжеті о 18:45. Інно. Дякую, Настя. Це була Анастасія Феченко з останніми новинами з передової. У ці хвилини Печерський суд обирає міру запобіжного заходу колишньому нардепу-втікачу Олександру Шепелєву, який був у міжнародному розшуку з 2014 року. У підозрюваного обличчя у сильних синцях. Журналістам він сказав, що у нього зламана щелепа, йому важко говорити. СБУ затримала Шепелєва напередодні на Київщині. При собі в нього було посвідчення співробітника так званого Міністерства державної безпеки ДНР та фальшивий український паспорт, стверджують у Генпрокуратурі. Нагадаю, Шепелєва звинувачують у замовному вбивстві та розкраданні грошей. Справу проти нього порушили ще 6 років тому. Слідство стверджує, він начебто причетний до розкрадання понад 500 000 000 гривень. Також екс-депутат фігурував у справах щодо вбивства та замаху на життя 2 банкірів. Шепелєв двічі тікав від слідства за кордон. Спершу до Угорщини, яка згодом видала його Києву. Потім влітку 14-го втік з-під арешту в лікарні разом із конвоїром до Росії. Генпрокуратура просила видати колишнього депутата, та росіяни відмовили в екстрадиції. Згодом головний військовий прокурор Анатолій Матіос повідомив, що екс-нардеп Шепелєв погодився працювати на ФСБ. Прокурори вимагають утримання під вартою без права на заставу. Сьогодні до Верховної Ради приходив прем'єр. Наголосив, що нині з найважливішого – це створити антикорупційний суд, змінити чинну виборчу систему і нарешті завершити децентралізацію. Володимир Гройсман також подякував нардепам, що цього тижня вони ухвалили 2 з 35 урядових законопроєктів, необхідних для швидкого розвитку економіки. І закликав парламент затвердити конституційну реформу в частині децентралізації та розмежування повноважень парламента і президента. Від «Опоблоку» на адресу уряду лунали докори. Але задавати запитання намагалися російською, за що Сергій Матвієнков отримав зауваження спікера. Наталя Королевська намагалась довести провину уряду в тому, що військові пенсіонери залишилися без перерахування виплат. Також опозиції не сподобалась урядова підтримка аграріїв. Натомість прем'єр пояснив, Кабмін не ухвалював рішення зупинити перерахування пенсій для військовослужбовців. Навпаки, урядовці вивчають ситуацію і готують новий законопроект. Розповідати о гідності, розповідати о том, скільки ви зараз платите за одну худобу, то вибачте, але це повна брехня, тому що ви дитині-інвалиду сьогодні платите 1200, а за худобу ви платите 2,5. Уряд не приймав жодного рішення щодо відстрочення
нарахування пенсій. Навіщо ви зараз? От навіщо? Де ваша совість? Ви ж мати. Навіщо ви ВРХ порівнюєте з дітьми? Що ви робите? Схаменіться, будь ласка, тому що так робити не можна. Це цинічно і це неправильно. Ціни на електроенергію для великого бізнесу можуть зрости. З 1 січня Національна комісія регулювання у сфері енергетики запровадила так званий 12-відсотковий РАБ-тариф. Цей тариф зазвичай запроваджують заради залучення грошей на оновлення мережі. Він рахується від вартості активів, однак нині старі занедбані обленерго чомусь переоцінили своє майно і відповідно відсоток більше. Тож нові ціни насамперед вдарять по промисловості, а також можуть спровокувати чергову інфляцію та загальну. Не здорожчання життя. Про нову ініціативу НКРЕ Олексій Савіцький. Рабські тарифи. Уже з квітня в Україні мали б запрацювати так звані стимулюючі тарифи для енергокомпаній, зокрема тих, які продають електрику – обленерго. У світі ці тарифи відомі під абревіатурою RAB і покликані сприяти інвестиціям у розвиток енергомереж. По суті, річ правильна і потрібна, особливо в українських реаліях. Проте вітчизняна версія стимулюючого тарифу викликала обурення у споживачів та експертів. Бо в обленерго за сприяння Нацкомісії з компослуг виявилися непомірні апетити. За старіші радянські мережі вони захотіли отримувати як за нові, щойно збудовані. Обленерго зараз може просто переоцінити свої активи. І якщо якесь обленерго колись було куплено умовно там за 500 мільйонів гривень, зараз воно може переоцінити ці активи в 5 мільярдів. І дохідність, прибуток обленерго, а по суті це є акціонеру обленерго, дається вже на 5 мільярдів гривень. Хоча він колись своїх живих інвестицій вклав 500 мільйонів. Таким чином обленерго можуть щороку збирати додатково по 30 мільярдів гривень. Тож ставити такі високі тарифи на старі активи просто нечесно, кажуть фахівці. До того ж, вони неминуче призведуть до здорожчання електрики для великого та малого бізнесу. Побутових споживачів напряму вони не зачеплять, проте спричинять черговий ривок інфляції. Близько 30% експерти говорять про збільшення ціни на тариф електроенергії. Ну, це значить, що плюс ці 30% закладуться у вартість. Тому говорити про те, що ці тарифи вигідні для споживача, точно не можна. Та й головної функції розвитку енергомереж тариф теж не виконає, переконані в профільному парламентському комітеті. Обленерго вкладати гроші в інфраструктуру буде просто невигідно. РАБ регулювання вводиться для того, щоб залучити нові інвестиції. Разом з тим, з нинішнім підходом, зі ставкою 12,5% на нові і старі активи, фактично ми можемо констатувати наступне, що не буде ніяких нових інвестицій. І зрозуміло, що тоді якість для споживача не підвищиться. А для чого тоді вводити 12,5 на старі активи, які вже сьогодні напівзношені, але чомусь переоцінені в такі мільярдні суми. РАБ-тарифи намагаються впровадити вже вдруге. Перша спроба була торік. Проте прем'єр виступив проти і поставив завдання переглянути тариф. Однак не склалося. Нацкомісія з регулювання тарифів знову взялася за старе. Тому Володимир Гройсман вкотре вимагає вгамувати апетити. В такому вигляді РАБ-тариф, який сьогодні запроваджується, він є несправедливим. Я вважаю, що 12,5% нараховувати на старі активи, це є неправильно. Це посередковано має вплив, в тому числі і на зростання цін, в тому числі і на зменшення конкурентності української продукції. Однак рішенням уряду скасувати ці тарифи не вдасться. Це має зробити НКРЕ. А її керівник Дмитро Вовк ще торік доводив, в Україні найнижчі тарифи на електрику, а РАБ-тарифи потрібні для розвитку галузі. Середній рівень, який сплачує європеєць, це майже 6 гривень за 1 кіловат. Тарифи для побутових споживачів в Україні є найнижчим на сьогоднішній день в Європі. Утім, як сподіваються фахівці та бізнес, їм все ж вдасться вмовити НКРЕ переглянути деталі тарифу. Інакше вітчизняна енергетика поповниться черговою сумнівною схемою. Олексій Савіцький та Олеся Комарницька. Факти. ICTV. У Росії поліція цілодобово охороняє бікборди з Путіним. Принаймні у двох містах – Сиктивкарі і Новокузнецьку. Чергують співробітники поліції у цивільному або екіпажі в службових автомобілях. Наймовірніше, охорону поставили після того, як один з рекламних щитів зіпсували. Нагадаю, 18 березня в Росії обиратимуть президента. У бюлетені буде 8 кандидатів.
У Росії пояснили, чому не віддають Польщі уламки літака після Смоленської катастрофи. Чекають, поки Варшава закінчить розслідування і нервуються, що все так затяглося. Про це повідомив посол Росії у Польщі Сергій Андрієв. Каже, тема катастрофи надто політизується, адже всі обставини були зрозумілі ще 2011 року після доповіді Міждержавного авіаційного комітету Росії. Нагадаю, трагедія з польським урядовим літаком Ту-154 сталася 10 квітня 2010 року поблизу Смоленська. Загинули всі 96 людей, зокрема і президент Польщі Лех Качинський. Нині ж Варшава проводить ексгумацію тіл загиблих і заявляє, що Росія більше 7 років не повертає уламки літака, бо щось приховує. У Єгипті почалась масштабна антитерористична операція. Влада прагне звільнити країну від бойовиків-ісламістів. До операції залучили не лише військових, а й флот і поліцейських. Влада закликала єгиптян повідомляти про підозрілих осіб на вулицях міст. У Єгипті через постійну загрозу терактів ще й досі діє режим надзвичайного стану. Уже до кінця лютого Збройні сили планують оголосити Північний Синай регіоном вільним від тероризму. Наприкінці березня у Єгипті заплановані президентські вибори, тож важливо забезпечити спокій. Бомбардування у Східній Гуті назвали наймасштабнішими з початку війни у Сирії. Протягом кількох днів літаки, підтриманого росіянами диктатора Асада, завдали численних ударів. Загинули понад 220 людей, серед них щонайменше 15 діти. Ще понад сотня людей постраждали. Поранені і налякані бігли вулицями і ховалися від можливих нових бомбардувань. Представники Асада стверджують, територію начебто контролюють терористи ІДІЛ. В ООН та ЄС же наголошують, від авіаударів гинуть цивільні, в тому числі діти. Міжнародна військова коаліція у Сирії на чолі зі Сполученими Штатами намагається запобігти великим нападам. Гуманітарні організації закликали оголосити хоча б тимчасове перемир'я, щоб передати допомогу постраждалі регіони. В Україні знову вирує негода. Снігопади і хурделиці охопили 16 областей. Знеструмлено півсотні населених пунктів. Найбільше постраждали Буковина і Тернопільщина. На деяких трасах заборонений рух вантажівок. Через ожеледицю машини злітають у кювет. Коли ж циклон залишить Україну? Дивіться далі в репортажі. В Україні вирує негода, спричинена снігопадами. 16 областей відчули на собі подих зими. Хуртовини, ожеледиці, штормовий вітер зі снігом замили міста і траси. Знеструмлено 152 села. Найбільше постраждала Буковина. Тут півметрові замети. Через негоду на Прикарпатті, Буковині і Тернопільщині обмежили рух вантажівок. Штормове попередження оголосили на заході України. Мокрий сніг сипле від учора, йтиме сьогодні до вечора. На дорогах ожеледиться. Першочергову увагу ми приділяємо в першу чергу на наші дві основні траси М12 і М21 магістральної дороги. Менше техніки працює, звісно, на регіональних, територіальних і обласних дорогах. Тим не менш, коли ми знімаємо напругу на основних магістралях, ми підсилюємо інші дороги. Незважаючи на задовільну роботу дорожників, машини злітають у кювет. За добу від початку снігопаду вже витягли із заметів понад 30 авто. Та ні, ну куди там сам, якщо ліг на брюхо там. Снігу куча, то ніяк би сам не виїхав. Під низом земля, якби не замерзла, до землі докопався, почало болото копати і все. На Вінниччині на автівку впала лінія електропередачі прямісінько перед входом до центрального автовокзалу. Водія авто з важкими травмами голови доправили до лікарні. У столиці снігу насипало 10 сантиметрів. За ніч комунальники почистили практично всі дороги. Про щедрі нічні опади свідчать лише кучугури в запаркованій правій смузі та засніжені тротуари. З 5 утра в мене трактор не проїжджає, мені треба все вручну його чистити. Нормально, нам не привикать. Але від завтра ситуація має покращитися. Утім, рятувальники попереджають, навіть за ці дні негода може наробити лиха. Зокрема, знову заблокувати дороги, пошкодити електромережі, як це було в січні. Хуртовини та ожеледицю прогнозують майже по всій території країни. Ірина Тимчишин, Людмила Цимбалюк, Олексій Савицький. Факти ICTV. І знову на кордоні з Європою черги. На кількох пропускних пунктах вишикувались сотні автомобілів. Де саме та у чому причина затримок, дізналась Катерина Курбанова. Черги в 10 кілометрів тут заправило. Пункт пропуску «Ягодин» – один з найкоротших шляхів до Європи. Відтак, один із найзавантаженіших.
За даний момент я везу 22 тонни меду на Бельгію. От, досмотр проведений. Далекобійник Віктор їде з Києва. У черзі провів добу. І попри те, що переходи на Львівщині вільніші, до Європи їде саме цим шляхом. Бо швидко і зручно. Якщо брати 2-3 роки назад, то їх було дуже набагато менші. Менші очередя були, менше машин було. І швидше ми проходили цей пункт пропуску. З Києва зручно, пряма дорога, все нормально. Але що тут будуть дуже великі очередя, тут міжнародні. Він і в ньому є всі, скажімо, служби, які мусять проходити. Торгівля з Європою розвивається. За кордон везуть і зерно, і техніку, і куряче м'ясо. І чергами тут вже нікого не здивуєш. Добрий день. Добрий день. Після в'їзду в пункт пропуску фури стають у 6 черг. 2 для порожніх і 4 для тих, хто з товаром. Ще одна для небезпечних вантажів. Митники та прикордонники працюють у 3 віконечках. Тут авто оглядають та оформлюють вантаж. Це може займати від декількох хвилин до години. Інфраструктура пункту пропуску побудована так, що з усіх 13 смуг, які наявні безпосередньо в пункті пропуску, транспортні засоби в напрямку виїзду з України сходяться ось тут, в 2 смуги. Тобто одна смуга вантажні. І одна смуга пасажирська. Перетнути цей міст через Західний Буг, який веде до Польщі, найдовше. Саме тут водії вантажівок чекають, поки поляки увімкнуть зелене світло. Іноді це буває з інтервалом у 10 хвилин, а часом 2 години. Наш водій до польського Дорогуська потрапив за 1,5 години. На Україні, я би не сказав, що проблеми є на оформленні. Оформлення швидко проходить, що в ту сторону, що в цю сторону. А із-за чого такі коліки? Їдемо туди, в сторону Європи. Поляки не пускають. Тут заходиш, швидко оформляєшся, а до поляка вийти не можна. Ця митниця бере на себе половину усіх вантажів, які їдуть до Польщі. Іншу половину оформлюють ще 3 пункти пропуску на Львівщині. За зміну тут пропускають близько 200 вантажівок, хоча могли б і більше, запевняють митники. Та сусіди стільки не приймають. Наприклад, не приймає суміжна сторона, не працюють, і транспортні засоби вони стоять. Або він в очікуванні оформлення, або завершено оформлення, але далі руху немає. Що б ми не робили тут функціонально, в нас є проблема горловини моста. Ось він, за якихось 200 метрів позаду мене, польський перехід Дорогуськ. Та побачити, як там триває процес митного оформлення, нам не вдалося. Можна лише порахувати, скільки разів вмикається зелене світло для вантажівок. От щойно за годину сусіди прийняли 13 фур. Тим часом наші митники звітують, завдяки збільшенню торгівлі з країнами Європи, Волинська митниця за минулий рік перерахувала до бюджету майже 8 мільярдів гривень. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. У Південній Кореї стартували зимові Олімпійські ігри. Вогонь до Пхьончхана прибув напередодні. Смолоскип проніс і очільник Українського олімпійського комітету Сергій Бубка. Для нього це 12-та участь у естафетах вогню. Традиційно урочистості розпочалися з параду націй, під час якого спортсмени з кожної країни-учасниці йдуть по стадіону. У ході взяли участь атлети з рекордної кількості країн – 92. Міжнародний олімпійський комітет позбавив росіян права змагатися через звинувачення у масовому застосуванні допінгу. 169 російських атлетів таки поїхали на змагання, але виступатимуть не як національна команда, а як незалежні учасники без національного прапору. Якщо хтось з них здобуде медаль, то лунатиме не російський гімн, а офіційна мелодія олімпійського руху. На час проведення ігор помирилися Південна та Північна Корея. На Олімпіаду навіть прилетіла молодша сестра лідера КНДР Кім Йо Джон. Для північно-корейської делегації прийняті безпрецедентні заходи безпеки, правоохоронці в повній бойовій готовності, на вулицях чимало поліції та бронетранспортерів, сотня протестантів вийшли на мітинг проти участі у змаганнях саме Північної Кореї. Ігри триватимуть аж до 25 лютого. Україна представлена на них найменшою кількістю спортсменів за всю історію. Це 33 атлети, які боротимуться у 9 видах програм. А вже завтра боротьбу за олімпійські нагороди розпочнуть наші біатлоністи. На минулих іграх у Сочі українки виграли золото в естафеті, а Віта Семеренко здобула срібну медаль у спринті. Саме в цьому виді найбільші медальні надії України у Кореї. Золото, срібло чи бронзу на зимових Олімпійських іграх точно отримаємо, впевнені вболівальники українських біатлоністів. Наші спортсмени мають шанс на першість в 11 перегонах. За всі зимові Олімпійські ігри саме в біатлоні українці здобули найбільшу кількість нагород – 5 медалей. В кожній дисципліні можна боротися за високий результат, за високі місця.
И, ну, а уже эстафета, снова же вспомним Олимпийские игры в Сочи. И, в общем-то, плюс и результаты с этапов Кубка мира. И, ну, считаем то, что наша команда одна из сильнейших. Олена Петрова привезла єдину срібну медаль із зимових ігор. У 1998 році у Нагано вона фінішувала другою в індивідуальній гонці серед жінок. Сьогодні пильно вивчає потенціал кожного спортсмена. Молодь проходить вишкіл з біатлону на 4 тренувальних базах – Чернігові, Сумах, Києві і Тернополі. Та жоден центр не відповідає міжнародним стандартам. Вони придатні для тренування дітей та юніорів. Усі національні збірні шліфують навички за кордоном. Переліти, переїзди. І харчування, і проживання, оренда стрільбища, оренда всіх кімнат, траси – це все коштує гроші. Перемога залежить і від екіпіровки. Вона коштує 24 тисячі євро. Спортсмени вищого класу мають зо 20-25 пар лиж. Їх доглядають щодня. Парафінять, шліфують, готують спеціальну змазку. Как для скрипача скрипка, то есть каждый ухаживает за своей метелкой, должен следить, чистить, переносить, нигде не стукать. Ну, это вот, ну, с ней носятся, знаете, как, не знаю, как с хрусталем с каким-то. Торік Верховна Рада затвердила будівництво траси міжнародного рівня вартістю понад 50 мільйонів гривень. Та поки її споруджуватимуть, молодь щодня продовжує підкорювати спортивні вершини. Фінішувала перша команда Чернігівської області. Нині на одній зі спортивних баз в Тисівці триває чемпіонат України. Вчорашні юніори стали командою групи Б. Це резерв, але кожен з них в будь-якій момент може замінити титулованих. Кожен старт – це краще, ніж тренування. Ти можеш перевірити себе, проаналізувати і дивитися, що тобі треба покращити, в якому напрямку далі працювати. Фірі грустні пройшли, я одразу почувствовав на першому кругу, навіть на першому подйомі. Я думаю, я знав, що ти Діану дергаєш. А я не знала. За перемогу на Олімпіаді держава обіцяє виплатити 125 тисяч доларів. За друге місце – 80, третє – 55 тисяч. Та гроші – не найбільший аргумент. Крила дарує олімпійська медаль. І українські біатлоністи мають усі шанси зійти на Олімп. Хочу їм просто пожелати удачі, удачної стрільби і швидкої скорості на лижні, щоб в них все вийшло. Ми дуже боліємо. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV. Прем'єра у кінотеатрах. Від сьогодні на екрани виходить документальний фільм «Міф» про оперного співака Василя Сліпака, якого позаторік у зоні АТО застрелив російський снайпер. Він був зіркою опери у Парижі, але кинув все, щоб захищати батьківщину. І донині тривають дискусії, наскільки виправданою була така загибель. Автори пропонують кожному відповісти на це запитання самому після перегляду. Фільм вже бачила Ольга Чайко. Кричали там: «О, Боже, як же оперний співак, хоп, приїжджай на фронт». Така якась героїзація. Наші люди дуже люблять героїзувати будь-що. Ні, співак він краще. Пласірки, пласе журда. Година сміху і сліз. Міф там ой-ой-ой, скотився з дороги. Ми до нього побігли, почали відкачувати. Години ротумів і навіть мультиків від фронтмена гурту «Атвінта». А ще години з людиною, на яку хочеться дивитися і дивитися. Він не хотів, щоб якось його всесвітня слава взагалі впливала на наші стосунки, на наше сприйняття його там. Цей момент мені запам'ятався, мабуть, на все життя. Він підходить, кулак до лоба і каже: «Так, ми думаємо про хороше. Посміхайся». На київському допрем'єрному показі в кінотеатрі «Україна» яблуку ніде впасти. Так само повні зали у тих містах, куди фільм повезли як анонс. Доля Василя Сліпака не лишила байдужими тих, за кого він загинув. Утім, півтора року тому, коли вони взялися за зйомки, режисерам Леоніду Кантеру та Івану Яснію довелося пробивати бетонну стіну. Я не знав Василя Сліпака за життя, шкодую про це, але тішуся тим, що мені вдалося так близько познайомитися з ним після його смерті. У Франції, де було багато людей близьких до нього, і коли ми з Іваном приїхали, вони взагалі: «Хто це такий? Чого вони приїхали? Чому це знімає хтось, не хтось там із рідних, з родичів, а чому ці хлопці?» Але нам допоміг Горис Сліпак. Коли я його спитався: «Василю, ти там що воюєш?», він ніколи не давав ствердної відповіді. Тобто фактично ми дізналися про його вже такі бойові, участь в бойових діях вже після загибелі. Ну, він завжди був дуже принциповим, він не терпів і не сприймав
несправедливості. Гроші на фільм збирали через доброчинні пожертви. 40% дало Держкіно. Такі фільми робляться взагалі не для того, щоб ставити питання про їх окупність. Тому такі фільми мають створюватися за державної підтримки. Фільми про таких людей, фільми на таку тему і фільми зроблені на такому рівні документалістики. У фільмі і про дитинство співака. Це виняткові є екземпляри у світі навіть. І про неоднозначне французьке кохання. Он фанател мною нашими отношениями, но случился Майдан, и он так чуть повернул взгляд, ракурс. І з тих пор оно стало віддаляти. І дискусії про те, чи була загибель сліпака марною. І він не повинен був викликати з того світа духа оцього Мефістофеля. І він його забрав туди. Я в цьому глибоко переконаний. Я думаю, цю трагедію його смерті треба бачити у контексті цієї гри. Від сьогодні фільм у кінотеатрах по всій країні. Потім поїде у світове турне. Ольга Чайко, Євген Задоя, «Факти. ICTV». Українці очолили рейтинг програмістів світу за версією Data Art – міжнародної мережі компаній, які розробляють IT-рішення. Виявилося, що наші співвітчизники найшвидше за всіх виконують завдання з програмування. Втім, опитування свідчать, що більшість IT-спеціалістів з України – 26% – нині живуть у Польщі, 19% – в Німеччині і ще 6% – у Нідерландах. Щодо рейтингу, то здібні, але не такі завзяті, як українці, жителі Аргентини. На третьому місці – білоруси. Достатньо маленький, щоб поміститися у рюкзаку. Достатньо потужний, щоб перетворити ваш дім на кінотеатр. Так описують свою розробку конструктори з Гонконгу. Йдеться про портативний відеопроектор. Назва новинки – N-Tech. Він може відтворювати зображення у форматі 3D та обладнаний 4 колонками, що забезпечують якісне відтворення звуку. З джерелами зображень, смартфонами, планшетами та ноутбуками зв'язуються через Bluetooth чи Wi-Fi. На додачу має вбудовану карту пам'яті та особливе кріплення, що забезпечує можливість обертання на 360 градусів. Зображення можна відтворювати не лише на вертикальних, але й на горизонтальних поверхнях, наприклад, на стелі. N-Tech маленького розміру, тож його можна носити із собою будь-де. Постачати такі проєктори почнуть із серпня. Ціна – $1100. Європейці можуть відмовитися від переходу на літній час. Вирішили ретельно вивчити наслідки для людини від переведення годинників двічі на рік. Резолюцію підтримала більшість депутатів Європарламенту, і Єврокомісія вивчатиме питання далі. Численні дослідження так і не допомогли остаточно визначити, як впливає переведення годинників на людей. Хоча лікарі стверджують, незначний негатив так і є. Європейські ж чиновники вважають, що переведення важливе, адже допомагає економити електроенергію. Чи скасовувати перехід на літній час мають узгодити всі держави Євросоюзу. Україна також переводить годинники двічі на рік. На літній час перейдемо в останню неділю березня. Тож весна вже скоро, чекаємо, а факти йдуть готуватися до наступного випуску на 18:45. Гарного дня!